поліцейські роблять окремо доставку важливих медикаментів по замовленню людей. Зараз позаду мене передають ці медикаменти. Єдина можливість доставити ліки – це передавати отакими невеликими пакунками та розвозити велосипедом. А стали здесь, потому что здесь много одиноких бабушек, дедушек. Им нужна продукты, им нужна колбаса, им нужен хлеб. Мы уже с 14 года, если честно, еще ни на один день мы даже не закрывались. Все будет хорошо. Появятся опять местные все поприезжают, дети поприходят, школы пооткрываются. И мы заживем еще лучше. Наша Украина цветет в 100 раз лучше, чем было до этого. А у нас витрины побили, товар, что на плоте стоял, бежишь, прошила металлическим полностью. Не смогли ее толком и открыть. Это ж надо что-то было делать. Здесь вот все плохо, естественно. Мы поубирали, конечно, все понимали. Витрины побились. А хлеб? Я вам хлеб дам. Хлеб надо? Надо хлеб. Сейчас, 2 секунды. Дядя Вася. Я работаю. Я дяді сказала, що ми передали привіт. Дитинство у Красногорівці – це коли ти даєш дитині піцу, а вона питає, чи є у вас хліб. Розбита криша, кожен раз осколки летять і б'ють. Це де? Фіксуємо, ви, пожалуйста, обращайтесь. І ви, пожалуйста, подойдіть. Вам дали хліб? Хліб сюди. Пощастило, що вони залишилися живі. Обстановка в місті у нас стабільно тяжка, контрольована. Бабулечка, родная моя, ти куди їдеш? Ой, родная, сейчас я тебе отвезу, моя хорошая. Стреляй. Бабуся йшла просто отут, просто посеред вулиці. Так стріляють вокруг, ви йдете, вокруг все розрушено, стріляють. Любой, я не стріляю, я присіла, я там подсіла. This is a life under. Для вас, Еофілін. Кода, бери. Подарок. Спасибо. Я же знав, що я сюди не зря приїхав. Журналісти документують те, чим став центр Мар'їнки. Ось можна побачити внутрішні будівлі. Транспорт, який не встиг виїхати разом з цивільним населенням. Але поліція Донеччини на місці працює, допомагає, чи може в даній ситуації. Така дорога поліцейських для того, щоб довести воду місцевим мешканцям міста Мар'їнка. Місто повністю прострілюється. Ми набираємо воду для людей, які живуть у підвалах у Мар'їнці. Взяли з собою місцевих мешканців, вони наповнюють пластикову тару. З'явилася ідея носити до машини воду у баклажках на розкладних ношах. Доволі непогана ідея, як на мене. Достаем большие. Довезли воду людям. Сподіваюся, що все буде нормально, що ніч пройде спокійно. Не так, як сьогодні. Все буде Україна. Піду далі, бо треба теж допомагати розвантажувати.